Осередок навчання правилам безпеки днями у Чернігові за підтримки головного управління ДСНС в області та патрульної поліції на базі ліцею із посиленою військово-фізичною підготовкою відкрився клас безпеки. Це всеукраїнський проєкт, спрямований на створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах дії воєнного стану. Метою класу безпеки було доведення до вихованців правил пожежної безпеки, правил мінної безпеки, цивільного захисту. Також працівниками Національної поліції було проведено маленькі лекційні заняття з правил дорожнього руху. Цим самим ми навчаємо підростаюче наше покоління правилам безпеки. Хоч і бойові дії в місті Чернігові не ведуться, але потрібно дотримуватись правил безпеки, особливо мінної безпеки, тому що насамперед це безпека вашого життя. Перший урок у закладі для ліцеїстів та викладачів провели фахівці ДСНС. Вони навчили присутніх основним правилам пожежної безпеки, розповіли, як за допомогою вогнегасника можна самостійно ліквідувати займання. Також навчили ліцеїстів методом надання першої домедичної допомоги постраждалим. Викладачі ліцею кажуть, подібні знання завжди стануть у пригоді, а як показав минулий рік, можуть врятувати не одне життя. З перших днів війни ворожі колони техніки, які не знали рахунку. Діти наші розповідають, які опинилися в окупації в перші дні, що збивалися після третьої сотні, четвертої сотні ворожої техніки, то дуже важко було. Зрозуміло, що заняття з військової підготовки, заняття з предмету захисту країни, то було дуже і дуже важливо. Воно знадобилося, ці знання, особливо з медичної підготовки, особливо знання з вогневої, тактичної підготовки. І зі звільненням територій Чернігівської області небезпека нікуди не зникла. Також на занятті був присутній кінолог ДСНС зі своєю підопічною, який розповів про їх робочі будні та пошук людей під завалами. А патрульні поліцейські нагадали основні правила дорожнього руху для пішоходів та велосипедистів, особливо в темну пору доби.